Сьогодні у нас у студії Костянтин Радченко, Хмельницький обласний військовий комісар. Добрий вечір, пане Костянтине. Після запеклих боїв 20 січня проросійські бойовики 2015 року, проросійські бойовики підірвали новий термінал Донецького аеропорту. Внаслідок цього валу загинули українські військовослужбовці, серед них і жителі Хмельниччини. Наші земляки. Пане Костянтине, давайте згадаємо хронологію подій в Донецькому аеропорту, з чого все починалося і взагалі, наскільки важливий цей був об'єкт для нас? Ну, як всі знають, вже 18 травня було зупинено роботу ДАПа, після чого терористи захопили Донецький аеропорт, і з 26 травня почалося визволення Донецького аеропорту. Ну, далі за його захист відповідали підрозділи спеціального призначення. З вересня потім вже відповідали аеромобільні війська, це 79-95 бригада, 74-й розвідувальний батальйон. І десь приблизно в кінці листопада вийшло 79-95 і продовжили захищати. А, ще забув, 93-я бригада теж захищала старий термінал. І десь з грудня, кінця листопаду, продовжила захищати 81-я аеромобільна бригада, 93-я бригада та 74-й розвідувальний батальйон. От, просувалися в складних умовах постійно. От, якщо взяти, то з Хмельницької області від терористів відвоювали аеропорт, це 8-й полк і 140-й центр спеціального призначення. В той час було десь приблизно 40% військовослужбовців за контракт, це включаючи і офіцерський склад, сержантський та солдатський склад. От. І приблизно десь 60% це були військовозобов'язані, які були призвані по мобілізації. Спочатку я пам'ятаю, коли командування дало наказ взяти десь приблизно 15 військовослужбовців і висунутися в аеропорт, то коли я прийшов в підрозділ, пошукував всіх із хлопців, я розумію, що це не наше завдання прямої функціональне обов'язки, але від нашого підрозділу треба, це був 74-й розвідбат, я їм не керував, бо був там командир підрозділу, а я якби надавав допомогу з 7 вересня з ним і до 15 грудня я виконував з ним завдання. От. І після шокування я сказав, нам треба 15 військовослужбовців, які повинні висунутися в аеропорт Донецький. Після чого командири підрозділів прийшли до мене і надали список. Це був 21 чоловік добровольців, військовослужбовців і контрактної служби, і військовослужбовців, які були призвані за мобілізацію. Третя хвиля на той час була. От. І за власним бажанням 21 чоловік висунулося в Донецький аеропорт. І постійно після того часу тільки добровольці приїжджали, але після третьої ротації вже, якщо взяти, то мої розвідники там були по 15 діб. Через кожні 15 діб проходила ротація. То вже десь на третю ротацію вже були постійні бажаючі, які хотіли висуватися в Донецький аеропорт. Ми плануємо налагодити відеозв'язок з захисником Донецького аеропорту з Хмельниччини Олександром Прокопенком-Гур'яновим. Продовжимо розмову. Доброго вечора, пане Олександре. Ви нас чуєте? Так, чую, звичайно. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас у нашій студії і дякую вам за те, що ви робили для нас усіх. І хочу вас запитати, що ви згадуєте перше, що вам згадується от саме ці дні? Ну, знаєте, перш за все, мабуть, згадується обличчя своїх хлопців. І тих, які вижили, і тих, які, на жаль, залишились там. Це перш за все. А так, то багато є, що згадати, але, як кажуть, є, що згадати, нема що розповісти це дітям. Скільки ви були там, в аеропорту? Рівно 21 день. Ми заїхали на диспетчерську вежу на тиждень, але так, вийшло, що
змінилися рівно через 21 день. Це та вежа, на якій майорів прапор? Так, це та вежа, яка стала символом, скажем, да, боротьби в Донецькому аеропорту. Чи спілкуєтеся ви з тими, з ким захищали аеропорт? Так, звісно. Взагалі, з усіма хлопцями, з якими служив, стараюся спілкуватися. На жаль, не виходить частіше зустрічатися, тому більше якось в телефонних режимах, так само у відеорежимах, але все одно стараємось друг друга не забувати. Як вам прийшлося адаптуватися до мирного життя? Чи складно це було і вашим побратимам? Ну, ви знаєте, по-перше, як адаптуватися взагалі після війни неможливо. Ви ж знаєте, що перш за все, це військових колишніх не буває. Знаєте таке, да? Так, ну чула. Військові можуть бути або у відставці, або в запасі. Тому що ті хлопці, яких віддавали свій час, своє життя і своє здоров'я там, десь, на війні, вони вже ніколи не зміняться і не залишаться тими, якими були до війни. Бо частинка їх душі все одно десь лишається там. Є такі із ваших побратимів, які знову поїхали на схід? Так, багато хлопців і знову поїхало, і були хлопці, які навіть лишалися на сході. Ну, просто є і багато таких хлопців, яких просто вже, скажімо, армія свої двері для них закрила, тому що, вибачте, не для всіх командировки пройшли задарма. Вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. І дуже дякую за те, що долучилися до нашого етеру. Всього найкращого. Дякую за розмову. Дякую, навзаєм. Всього доброго. Слава. До побачення. Героям слава. Пане Костянтине, ми почули захисника аеропорту, і він зазначив про те, що достатньо важко адаптуватися. Що ви про це розкажете? Можливо, якісь приклади наведете? І від чого залежить складність чи ступінь складності адаптації до мирного життя? Ну, по-перше, це складність, це повинні визначити психологи, які повинні працювати. І, наприклад, з моїм особовим складом теж постійно працювали психологи. І перед виходом в Донецький аеропорт це волонтери були психологи. І з поверненням після виконання завдань постійно вони приїжджали. Але ж на це можна рівнозначно, ніхто не може відповісти на це питання, тому що у кожного своя думка і кожен має свою витривалість. Так, як психологічно, так і фізично. Коли ти приходиш після війни, у тебе повинен пройти деякий срок, поки у тебе забудуться це те, що ти проходив, і поки там перестануть сниться сни про війну, або в тебе з'являється таке бажання повернутися назад на війну. І от певний час повинен пройти, щоб ти встановився.